Також у Кропивницькому вшанували пам'ять військових, які загинули під час виходу з Іловайського котла. 29 серпня 2014 року Збройні сили України опинилися в оточенні бойовиків. Аби врятувати життя армійців, Генштаб провів перемовини з агресором. Для відступу українським воїнам окупанти мали забезпечити зелений коридор. Однак колону наших армійців ворог підступно розстріляв. Того дня трагічно померли 254 українських військовослужбовця, в тому числі і шестеро спецпризначенців з Кіровоградщини. Згадати захисників, на алею урочистих воїнських поховань прийшли близько сотні людей, серед них бойові побратими, друзі та родичі загиблих. За військовими відслужили панахиду, а потім встелили їхні могили букетами квітів. Наостанок всіх героїв Іловайської битви присутні вшанували хвилиною мовчання. Ці хлопці загинули для того, щоб ми йшли вперед, щоб ми стали українцями, як це говорять, щоб нарешті ми збагнули, що тільки в єдності наша сила. І якщо ми забудемо, це буде наша саме велика помилка.